Послухати обухівський молодіжний рок прийшло чимало охочих, причому не лише друзів та рідних учасників. Присутність глядачів різного віку свідчить, що цей музичний напрямок вже захопив та продовжує захоплювати все нові покоління шанувальників. Усіх, хто вже не уявляє свого життя без року, привітали представники міської влади, які сприяли проведенню цього заходу. Користуючись нагодою, сказати вам, по-перше, що дуже приємно, що за останні пару років у нас дуже активізується молодіжний рух. І приємно, що молодь не стоїть осторонь проблем міста. І міська рада з великим задоволенням підтримує ваші нормальні здорові починання. І так буде і надалі. Прямо на фестивалі відбулося також нагородження школярів-учасників дитячого фотоконкурсу під назвою «Щасливе обличчя». Переможців перших трьох місць відзначили грамотами та грошовими преміями. Усі виступаючі здобували навички гри на музичних інструментах у підлітковій студії «Джоконда» під керівництвом Михайла Карнауха. На концерті учасники виступали за віковими категоріями, починаючи з наймолодших. Загалом на цьому заході виступало 10 рок-колективів. Публіка мала нагоду побачити та оцінити, якого рівня майстерності досягли такі місцеві гурти, як «Анірамі», «Чорна кішка», «Дабл Трабл», «Гарячий шоколад», «Призрак», «Анті» та деякі інші. Зі сцени у виконанні юних рок-музикантів звучали усім знайомі хіти. Місцеві виконавці підтвердили, що рок-музика – справа не суто чоловіча. Так, дівчатка з гурту «Карамельки» показали усім своє вміння співати та грати на музичних інструментах. А публіка гучними оплесками поставила їм свою оцінку. «Поки це наша перша пісня «Літі». На стороне так мы очень любим, так, знаете, ранее так фанат. Полюбляем, да. Скажите, а что вы чувствуете, выходя на сцену вот сегодня? Ну как, мы стремимся, нам вообще это страшно, но когда мы вышли, то, почувствовали, что это не очень страшно и, все хорошо там. Дехто з глядачів, що були присутні на концерті, прийшов не лише насолодитись виступом його учасників, але й підтримати їх морально. Сегодня пригласил меня мой ребенок, мой сын, он здесь выступает, и я очень рада, что концерт удался, и нам нравится. У виступах старшої категорії виконавців можна було помітити спалахи своєрідного ліричного забарвлення. Із цих високих сивих гір, ішли кривавими стежками. Червоно-чорними стрічками, останнім шляхом до зірок, летить у темряву надія. Немає сил, ані думок, вже дитина тої мрії. Кровавий смерть. Крім того, публіка мала нагоду послухати й більш важку музику. Гучно та імпульсивно з усіма необхідними справжнім рокерам елементами виступив гурт «Чорна кішка». Щоб досягти такого рівня майстерності, багатьом обухівським музикантам довелось близько 10 років займатися у студії та відточувати свій власний стиль гри на гітарі, кочуючи по різних рок-гуртах. На цьому концерті вони викладались для місцевої публіки на всі 100. Декілька гуртів на рок-фестивалі були запрошені у якості гостей. Зубри районного року надихали своїх юних колег, які нещодавно почали відвідувати рок-студію, на досягнення успіхів у подальшій творчій діяльності. Я не знаю. Пошка мне.
За умовами фестивалю переможець мав бути лише один. Зрештою, за рядом критеріїв було визначено своєрідного рок-лауреата. Ним став обухівський гурт «Анті». За свою майстерність хлопці отримали приз – 600 гривень. И, наконец, сегодня здесь на наших глазах показала, что она на сегодняшний день лучшая рок-группа Обухова. Группа «Анти» – первое место и премия в размере 600 гривен. Ребята! З нагоди 10-річчя студії «Джоконда» від переможців фестивалю прозвучало чимало приємних слів. Хотіли поздравити студію «Джоконда», в частності Карналиха Михайла Михайловича, за те, що така студія існує, за те, що молодежі є чим зайнятися. Тобто, це огромний позитив. Спасибо вам большое. І ці цвіти для вас. Спасибо. О, ці цвіти. Спасибо. Загалом, цей юнацький фестиваль ще раз підтвердив, що навіть швидкоплинність часу та зміна поколінь не зможе протистояти магнетичному впливу рок-музики. Марина Кочкіна, Олександр Костеніков, студія «Барт».